Запорізькі аграрії продовжують працювати, аби уникнути продовольчої кризи. На одному з сільськогосподарських підприємств, що розташовано у Запорізькому районі, завершують обробку гербіцидами угідь. Механізатор Артур із 10-літнім стажем каже, з початком війни в Україні графік роботи на полях змінився. Якщо ми раніше всю ніч працювали, то зараз там з 4-часов ми починаємо, з 3-4 по-разному. І от до обіду робота. Такі зміни запровадили, аби не наражати на небезпеку робітників та дотримуватись правил світломаскування вночі, розповідає головний агроном підприємства Сергій Костенко. За його словами, підприємство забезпечене пальним наперед та прогнозує гідний врожай і цьогоріч. Той рік був у нас рекордний, я думаю, в цьому році буде на трішки менше, але будемо з урожаєм. В нашій області треба 200 тисяч тонн хліба, 250 тисяч для того, щоб не було ніяких проблем. Навіть та територія, на якій сьогодні працюють, я думаю, забезпечить повністю цей обсяг. Запаси хліба у нас достатні, у нас навіть зарезервовано протягом березня-квітня. Багато хліба, достатньо хліба, щоб область прожила без ніяких питань до зими, а врожай вже заберуть. У нас проблема в іншому, у нас проблема з тим, щоб вивезти цей врожай, щоб продати цей врожай. Керівник агропідприємства Геннадій Марич каже, на складах підприємства нині залишилась продукція минулого врожаю, котру вони не можуть реалізувати. Якщо нам поможуть розблокувати наші порти, тоді ми зерно вивеземо. Якщо порти не розблокують залізнодорожним транспортом, ми його не вивеземо. Це просто нереально. За словами Геннадія Марича, наразі вдалося переправити до Запорізького району 4-5 тисяч тонн зернових культур та до півсотні одиниць техніки з Пологівського району, де також знаходились їхні виробничі потужності до початку війни. Решту техніки та продукції блокують російські окупанти. Звертаються аграрії з окупованих територій, до того, що у них викрадають техніку, у них на даний час викрадають зерно з елеваторів. Заставляють їх підписувати договори. Люди звертаються, задають питання, що робити. В даний час тільки одне – це реєструвати те, що робить країна-агресор, реєструвати через поліцію, звертатися заявами в СБУ. На даний час в Мелітополі на елеваторі зараз лежить дуже багато зерна. Наші громадяни, які фермери, дзвонили мені вчора, кажуть, нам дали 4 дні. Якщо ми не вивеземо це зерно, то вони будуть вважати його нечинним і вони його забирають. За словами Миколи Вінніченка, 2 червня відбудеться нарада із керівництвом Міністерства аграрної політики та продовольства України з проблемних питань щодо відшкодування збитків та допомоги фермерським господарствам внаслідок військової агресії з боку росіян. А також розглядатимуть питання майбутнього забезпечення паливом аграріїв для здійснення жнив на підконтрольних територіях. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.